Сьогодні християни східного обряду відзначають свято – архістратига Михаїла, яке присвячене шануванню ангелів Божих на чолі з архангелом Михаїлом. У мікрорайоні Підгоряни це свято є ще й храмовим, тому його особливо урочисто відзначають у Свято-Михайлівському храмі. Храмове свято святого архістратига Михаїла, і це для нашої громади є храмовим праздником, великим праздником, де збираються всі наші підгорянці для того, щоб разом помолитися у храмі. Архістратиг Михаїл вважається найгрізнішим ангелом у Господньому воїнстві. Церква ставить Михаїла на чолі Небесного війська. Вважається, що саме він вступив у бій із сатаною та отримав над ним перемогу. Святий архістратиг Михаїл – це є із Михаїл, що означає той, який поборов зло, який каже, хто як Бог, кому ми можемо приносити свої молитви, кого шанувати тільки Бога. І він всіх тих ангелів, які восстали проти Господа Бога, всіх їх здвигнув із того їхнього бачення, щоб стати вищими, ніж Бог. Прихожани зустрічаються свято з любов'ю та вірою у серці. Розповідають, що ж про нього знають. Свято це велике для подгорянських особливо. Це святого архістратига Михаїла, нашого хоронителя. І ми дуже надіємося, що він нас охоронить від всякої біди. Святий охоронець архангел Михаїл, він такий був, як воєначальник. У нього ще було пару апостолів. Наша церква тепер святкує свято всього святого. Відзначаємо і приходять у сімейному кругу, приходять діти, онуки, правнучки, слава Богу. Сьогодні християни посилають молитви Богові, аби в Україні настав довгоочікуваний мир. Я їм хочу одне, упокінчилася наша війна, вам не треба казати. Розумієте, добре, що ми тут в Закарпаттю, аби є люди, котрі не мають можливості і хочуть бути в теплі, хочуть бути у їжі і хочуть бути у доброзичливості. Най вони будуть і не знаю, якої національності. У цей день християни не виконують будь-яку важку роботу, а йдуть до церкви, аби помолитися за здоров'я рідних. На Михайла наші пращури намагалися допомагати людям або займатися благодійністю. Це праздник показує, що кожен із нас має боротися. Боротися проти чого? Проти зла, проти гріха. І, як казав Іван Франко, боротися – значить жити. Значить, ми боремося. І приклад святого архістратига Михаїла – це є приклад боротьби. Боротьби проти зла, проти гріха, проти нечистоти. І кожен із нас, живучи, бореться. Святкувати треба завжди із щирою, відкритою, люблячою душею. Також сьогодні є хороша нагода привітати з іменинами людей, що носять ім'я Михайло, та всіх причетних. Зі святом вас!